Сонечко пригріло, а море цього року відміняється. Але я прошу вас не дуже засмучуватись, тому що нам є вас чим здивувати. Я вас ласкаво запрошую сюди. Але залізничний вокзал – це тільки ворота. Це круте місто Тернопіль, яке є найкрутішим містом в Україні. І повірте, ми вас зараз дуже сильно здивуємо. Насправді, приїхавши в Тернопіль, можна подорожувати багатьма способами. Хтось вибирає таксі, хтось пішу прогулянку, так як ми. І можливо ще взяти з собою велосипед, тому що саме в Тернополі зараз активно розвивається велоінфраструктура. Тут все зроблено для того, аби вам комфортно почувалося навіть на ровері. Кажуть, що вода – це джерело життя, а в Тернополі вода – це саме джерело життя, б'є прямо з землі. В будь-якому точці міста ми можемо бачити дуже багато фонтанів, які просто з землі б'ють ключем. Можна вмитися, облитися і просто подуріти. Ділюся з вами найпотаємнішими секретами, де в Тернополі знаходиться найсмачніша кава. Зараз ми знаходимося в самому центрі міста. Дуже просто його знайти. Ми зараз просто спустилися від залізничного вокзалу сюди вниз і мандруємо за кавою, бо ранок без кави – це ранок. Просто так. І якщо ви в місті Тернополі побачили такий значок велосипеда, знайте, що тут роблять найсмачнішу каву. Але в Тернополі це називається ровер. Будь ласка, flat white. Без цукру. Flat white без цукру. Я не знаю, що може бути краще, для того, аби почати свій найкрутіший ранок. Щиросердно дякую вам. Найсмачніша кава за демократичними цінами. Вперед до місця нашої дислокації. Подейкують, що в Тернополі надзвичайно вічливі люди, особливо дівчата, які можуть сидіти самотні абсолютно в центрі міста і очікуючи, можливо, пропозиції пригоститися кавою. Будеш каву, маленька? Пам'ятаєте, я вам говорив, що не треба засмучуватись в зв'язку з тим, що море з цього року відміняється. Ласкаво просимо в Тернопіль! Це місце, яке місцеві називають просто Єліся. Улюблене місце відпочинку всіх тернополян. Від маленького до найстаршого. Woo! Генеральний порадник нашої програми – обтрусись від кліщів. А ще по відношенню до Тернополя я завжди вживаю префікс «най». Найспортивніше місто, найкрасивіше місто. І в Тернополі знаходиться найдовший фонтан в Україні. Ось оцей, який тягнеться аж дуже далеко. А ще в Тернополі є така фішка, коли ти просто йдеш, розказуєш про його культурні достопримічательності, і тут бац, рибу ловить заслужений артист України, лауреат безлічі міжнародних конкурсів оперних співаків Микола Зинович Блаженко. Опа! Добрий день, Микола. Добрий. Микола, як улов сьогодні? Сьогодні не дуже. Сьогодні не дуже. У мене нема щастя на мою вудку. А хто сьогодні щось спіймав, якусь рибу велику? Ну, щойно тут на 2 кілограма 200 грам зловили, і в мене жаба дала. А поки Микола давить жаба, ми йдемо далі містом Тернополем. І ось ми майже там, куди ми вас так люб'язно запрошуємо. Вперед, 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 вперед! Go!
Після активно насиченого дня, коли ми вам довели, що в Тернополі є хороша альтернатива морю, є прекрасні краєвиди і є надзвичайні панорамні вигляди міста, ми трошки втомилися, йдемо попоїсти. Є дуже хороший заклад, де за демократичними цінами можна просто задовольнити будь-які гастрономічні пристрасті. Вперед, заклад «Панорама». Дуже рекомендуємо місто Тернопіль. Їсти. Заклад «Панорама», де прекрасні, хай це не буде тавтологію, панорамні вигляди. І після важкого насиченого дня ми собі сядемо тихенько в кутику і трошки попоїмо. Вперед! Наш вічливий офіціант Михайло зараз нам люб'язно подасть салат, який ми замовили, бо ми трошки вболіваємо за здорове харчування. І якщо ранок всіх починається з кави, то в мене так день і завершується також кавою, а оператор захотів чай. Ну, такий він у нас є, трошки з вибадами. Спасибі, Михайло. Здорова їжа перш за все. Легенький салатик – це найкраще закінчення робочого дня. Так що вперед, всім смачного, ми з оператором приступаємо. Заслужили сьогодні. Коли я говорив про здорове харчування як найкраще завершення робочого дня, такого дикого і насиченого, я трошки злукавив, тому що захотілося солоденького, і ресторан «Панорама» нам люб'язно запропонував свої смачнющі десерти. Тортик «Наполеон», хто буде в «Панорамі», дуже рекомендую, надзвичайно смачний. Є таке відчуття, коли ти смачно попоїв, тебе починають злипатися очі, і ти дуже сильно хочеш спати. Отже, вчений світ говорить про те, чому так відбувається. Це чисто з наукової точки зору, тому що шкіра на животі натягується, і очі закриваються. А коли хочеться спати, цю потребу треба задовільнити. І де це робити, як не в готелі, яке має дуже красиву назву «Тернопіль», в який можна потрапити, просто перейшовши коридором з цього прекрасного ресторану «Панорама» і попасти в чудові коридори готелю «Тернопіль». Вперед! Назва програми «Місця треба знати». Отже, в Тернополі треба знати такі місця, де ти поїв і зразу в люлю. Номер 413 – це дуже щасливе число в Тернополі. Мій дідусь завжди казав, що коли смачно попоїв, треба лягти і комфортно відпочити. І де це робити, як не тут, в готелі «Тернопіль», де такі прекрасні затишні номери. Але перше, що я вам хочу показати, це фантастичні види з вікна. За мною. Тернопіль крутий тим, що він надзвичайно компактний. Наше знамените Тернопільське море, як ми його сьогодні з вами назвали. Знаменитий архікатедральний собор, який є просто перлиною Тернополя, центр міста. І все це ми можемо бачити з вікна цього фантастичного готелю, який так і називається – готель «Тернопіль». Сьогодні наш оператор став вашими очима, а ми трошки втомились і йдемо відпочивати. На добраніч. Щиро дякую. Все чистенько, нічого не зруйнували. Гарного вам, до побачення. А після мегакомфортної ночі в цьому розкішному готелі «Тернопіль» ми продовжуємо наші подорожі славним Тернопіллям. І зараз ми прямуємо. А куди ми прямуємо, ви дізнаєтесь в наступній програмі. Отже, бай-бай, це було місто Тернопіль і готель «Тернопіль». Файне місто Тернопіль.